Всем привет! У нас очередной обзор дороги. Я 25 дней назад делал обзор дороги от Знаменки до Крапивницкого. И здесь, мягко говоря, была просто опа. Но по моей информации было, что здесь должны были уже с дня на день начать работы по капитальному строительству. Вот мы сейчас за Знаменку выехали, на горизонте ничего нет. Но я вам покажу, есть здесь что-то, какие-то сдвиги или нет. Да. Ребята, партнер этого видео — букмекерская контора Parimatch, которая всем подписчикам Motolife дарит 2500 гривен на ставки. Чтобы этими деньгами воспользоваться, вам нужно перейти по ссылочке, которую я оставлю в комментариях, зарегиться и делать ставки и тратить эти деньги на выигрыши. Но мы едем от Знаменки до Крапивницкого и смотрим, какая там дорога. Поехали! Виїхали ми зі Знам'янки і їхати до Кропивницького біля 40 кілометрів. Я нещодавно робив огляд цієї дороги, то зараз покажу, чи почалося будівництво нової дороги. До Субаців ми проїхали 15 кілометрів і ніяких робіт немає. Скакали по горбам між ямами. У самих Субацях теж без оптимістичних змін. Уся дорога у горбах. Проїхали кілька кілометрів із Субаців і потрапляємо на реверсивний рух. Нарешті бачимо довгоочікуваний ремонт дороги. Зараз знімають верхній шар асфальту. Я спитав у робітників, відрізок у 14 кілометрів цієї дороги тендер виграла компанія «Автострада». І почала вже роботу. На реверсивному русі стояли недовго, десь хвилин 10. Продовжуємо свій рух вже по зрезервованому дорожньому полотні. На мотоциклі їхати некомфортно, бо продольні гребні від фрези і дуже трясе. І погано рулиться. Але якщо порівнювати з тим, що було, то може трошки і краще. Розуміємо, що це тимчасово і з позитивом відносимося до ремонтних робіт. Як я казав, ремонт зараз здійснюється на ділянці у 14 кілометрів. Мені цікаво, хто виграв тендер на 30 кілометрів, де до ремонту ще не приступили. Їдемо по незмінному покритті. Трясе і максимальна увага на дорогу, так як трапляються каміння та щебінь. Де зрізаний асфальт, бачу техніку, яка розчищає від кустів та дерев, які були впритул до дороги. Десь метрів 8 від дороги екскаватори та грейдери усе вичищають. По такій дорозі ми доїжджаємо до мосту. Кілометрів 5 до Кропивницького і робіт тут вже немає. Дорога вся у латках та наплившому асфальту. Тобто тут теж треба капітально все робити. Моя порада. Хто їде з Дніпра до Кропивницького, їдьте поки що через Кривий Ріг. Буде набагато комфортніше. Огляд цього шляху є на каналі. Ну і якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал Motolife, з вас лайк та натисніть на дзвіночок. До зустрічі на дорогах. Пока!